звинувачували вчора в мою адресу, що я стою за свої інтереси і вимагаю повернення ПДВ. Так я хочу заявити сьогодні журналістам і всій чернігівській спільноті. У мене нема до відшкодування ні однієї копійки ПДВ. Я, наоборот, плачу ПДВ, значить, підприємство наше платить ПДВ кожного місяця, і дуже великий ПДВ. Тому у мене, як кажуть, такої проблеми щодо повернення ПДВ нема.